дівчата пряме волосся крутять на бігуді. Хто кучері має, просять, щоб випрямляли їх. Ми любимо справляти враження. До кожних господніх див ми маємо зауваження і вносимо коректив. Чи очі вузькі, чи пулькаті, засмаглі, чи шкіра, як сніг. Вухаті, пузаті, носаті, хіба в тому є якийсь гріх? Де ж та межа самовираження? Де ж той духовний баланс? Так, ми не молимось ідолам, часто вони живуть в нас. Мені б щось нове одягнути, ти у штанах на кант. Хоч би нам не забути про вічний людський талант, над кимось не надиматися, не жити серед пліток і гнівом не насуватися, наче асфальтний каток. Хай серце наше смиряється і жертвує для людей. Ніколи зло не сховається за синтетикою речей. Нам би подбати не тільки про обриси наших фігур, про мудрість, яка захована під пишністю.